Тепловий цінопад. Для черкаських бюджетних та інших організацій планують знизити тариф на опалення. Напередодні так вирішили на одному із теплопостачальних підприємств міста. Із цього приводу провели відкриті обговорення для громадян. Голова правління ПАТ «Черкаське хімволокно» повідомляє, цінопаду вдається досягти завдяки перерозподілу частки вугілля і газу в тарифі на виробництво теплової енергії. Відтак, бюджетні організації сплачуватимуть менше майже на 20%, а магазини, аптеки і виробничі підприємства – майже на 50%. Спад вартості не стосуватиметься населення Черкас, адже нинішній теплий тариф для них – один із найнижчих в Україні. Протокол цього засідання та відповідні документи щодо скоригування тарифу направлять до НКРЕКП для перевірки розрахунків та ухвалення рішення. ТЕЦівці переконані, зниження тарифу для зазначених організацій міста дозволить зменшити навантаження на бюджети різних рівнів і дасть місцевому бізнесу більше можливостей для розвитку. Зекономлені бюджетні кошти можна буде використати на потреби громад Черкас та області. Зменшуючи тариф, ми не сподіваємося, що збережемо всіх споживачів і будемо розвиватися, тому що наразі і автономне опалення для виробничих приміщень, воно не є дешевше, ніж наш тариф на кінцевого споживача. Це свідчить про ефективний менеджмент на підприємстві, коли це дозволяє, я вибачаюсь, зробити деякі коригування з видами палива, відповідно з тарифом, з заощадженнями, вийти на якісь мінімальні показники.